Ми хочемо свіжу води. Ми не можемо поїсти і купити того, що хочемо. А я ж час раз. Правда, Київ? Між тим, виїжджає другий стікопорт. Виплатити зарплату людям, які зараз тарифи підвищилися, комунальні підвищилися, ціни підвищилися. В нас дуже мізерна тарифна ставка, яку хочемо, щоб вони змінили. Виплатили спочатку заборгованість, і згідно з галузевої угоди почали виплачувати нормальну зарплату, якщо це можливо. Є Міністерство транспорту і є профсоюз, який там відповідає за транспорт, наприклад. Так? От між ними є галузева угода. І згідно цієї галузевої угоди, мінімальна тарифна ставка для мене, як для водія, погодинна, має бути не менше як 18,90. На сьогоднішній день у нас є 12,90. Тобто це є пряме порушення. Дирекція посилається на колективний договір, де нібито працівники самі відмовилися від таких угод. Тобто працівники якби самі погодилися отримувати менше, бо вони якби вболівають за підприємство і хотіли дати час цьому підприємству піднятися на ноги. Але закон передбачає, що така знижена тарифна ставка, вона не може бути діяти більше, ніж півроку. Це раз. По-друге, нам не змінюють кваліфікацію. Тобто люди працюють по 13-15 років на підприємстві, і вони все залишаються першим класом. Розумієте, немає зросту. Тобто це робиться спеціально, щоб менші кошти витрачали підприємство. Ну і третя вимога, звичайно, основна – це вчасна виплата. І в цю секунду я іншого вирішення не бачу. Тобто я займаюся максимально вибиванням коштів з державного бюджету. Це на протязі, я думаю, цього тижня, слідуючого тижня мають вони бути. Раз. Друге. До завтра до вас іде депутатський корпус. 23-го у нас планується сесія прийняття бюджету для того, щоб прийняти рішення по виділенню коштів з міського бюджету.